Ну а Міністерство оборони України у результаті вибіркової перевірки виявило зловживань на 123 мільйони гривень із виплат військовослужбовцям, які не брали участі у бойових діях і не виконували бойових завдань. Про це йдеться у повідомленні на офіційному сайті Міноборони. Служба внутрішнього аудиту Міноборони вибірково перевірила приблизно 40 військових частин та встановила, що більше як 123 мільйони гривень додаткової винагороди виплатили людям, які не брали участі у бойових діях та не виконували жодних бойових завдань, повідомляють у міністерстві. Перевірки виявили, що командири деяких військових частин надто вільно тлумачили такі терміни, як бойові дії та бойове спеціальне завдання, і виплачували додаткову винагороду на власний розсуд. У повідомленні наводять кілька прикладів таких зловживань. Так, наприклад, в одному із випадків перевіряльникам вдалося з'ясувати, що військовослужбовцям понтонно-мостової роти, які виконували завдання на Київщині, вже за кілька місяців після відступу росіян виплатили щомісячну доплату 100 тисяч гривень. Загальна сума виплат за період із вересня до грудня 2022 року становила 6,5 мільйонів гривень. Хоча до переліку районів ведення бойових дій Київська область уже не належала. З огляду на це, Міністерство оборони пропонує чітко і однозначно визначити терміни участь у бойових діях та бойове спеціальне завдання. Підкреслюється, що розмитість цих саме поняття дозволяє платити 30 тисяч гривень премії тим, хто не виконує жодних бойових завдань, наприклад, бухгалтерам відділу кадрів тощо, зокрема і за межами ведення зони бойових дій.